Я очень-очень сожалею. Я не могу себе найти вообще места. Мне очень страшно идти на уроки. Очень страшно идти на урок. Людмила Баєвська – вчитель фізкультури у гімназії «Надія». Жінка і досі у шоковому стані. Саме на її уроці й сталося нещастя. За словами вчителя, діти тільки-но встигли почати розминку, як шестикласниця Саша впала замертво. Почали рухання по кругу. І після другого кругу я побачила, дівчинка була направляючою. Я увидела, что девочка начинает терять, как бы, знаете, вот равновесие или координацию. И я смотрю, что она, знаете, как обмякла. Вот есть такое, да, состояние, когда она обмякла. Я успела на коленках, как бы, резко, знаете, как в общем, по полу, как бы, да, проехаться, да, и на коленках я ее подхватила. У цій гімназії кожен вчитель бере із собою аптечку на випадок, якщо дитині стане зле. І до того, як приїхала швидка, вчитель фізкультури намагалась повернути дитину до тями. Дівчинка була без сознання, ну, ми спасали, ми робили все можливе. Крім нашатирного спирту, крім води і крім підняття ног, я більше нічого не робила. Тобто реанімаційні дії я не проводила. Діти, що були поряд із Сашою, кажуть, все сталося миттєво, і їх однокласниця до цього нормально себе почувала. До того ж, кажуть, фізичні навантаження на уроці навіть не почались. Тільки почали біжати, от, Саша зупинилась і потім впала вже. Учительниця одразу відреагувала на це. Вчителі кажуть, швидка приїхала через 7 хвилин після виклику і відразу розпочали рятувати дівчинку. Потім на допомогу приїхало ще 2 бригади. Дитину намагались повернути до життя 4 години. Внезапна клінічна смерть. Сотрудники скорої допомоги почали проводити сердечно-легочну реанімацію. Когда уже приехали реаниматологи на место, мы продолжили проведение сердечно-легочной реанимации. Больная была доставлена в отделение детской реанимации. Медики боролись за ее жизнь. У школе, кажут, девчина никогда не скаржилась на здоровье и занималась в основной группе. Вот Гунько Александра Юрьевна, 4.10.2004, основная группа здоровья. В цій гімназії немає свого спортивного залу, тож дітям доводиться пішки ходити до сусідньої будівлі – дитячої спортивної школи. От тут вони вистроєні були, і отак от вони пішли, отак от, от до половини, от десь возле напротив колони, от це, ну, цей сам. Коли сталася біда, шкільна медсестра за жахливим збігом обставин надавала допомогу іншому учню і просто не встигла добігти до Саші. Якщо скорая приїхала одразу, всі спеціалісти приїхали, звісно, знаєте, як душа розривається. Та навіть якби медсестра чи навіть вся реанімаційна бригада була поряд із дівчинкою у момент, який стало погано, смерть була б неминучою. Про це заявляють лікарі-реаніматологи. За попередніми даними, експертиза показала, що у дівчинки сталася гостра коронарна недостатність, а це миттєва смерть. К сожалению, существує така патологія, яка гласить або трактується, що вона несовместима з життям. Понимаете? К сожалению, в даному випадку так произошло. Лікарі кажуть, це захворювання симптомно ніяк не проявляється. Його можуть виявити лише на УЗД. Тим часом в прокуратурі справу не поспішають закривати і продовжують розслідування. Справу кваліфікували за 2 статтями – умисне вбивство та неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя дитини.